це у нас Хмизопіль, це такий мікрорайон, він такий не в самому, він такий на окраїні Костополя. Ну, його селом не назвеш, він нас рахується Костополем, але він на окраїні. І тут завжди там проблема була добиратися, ми там довго рішали в маршрутки, щоб ходили туди, бо це навіть віддалений такий район, і він завжди проблематичний, такий як центр. Тому він вирішує, а людей живе там багато, бо цей район розширяється, розселяється, і там це, тому і виникає проблема там садочка. Школа там більш-менш є, а садочка зовсім немає. На думку пана Анатолія, у Костопільській громаді варто звернути увагу на навчальні заклади, адже є населені пункти, де їх навіть і немає. Костопільське територіальне об'єднання оточене лісами та базальтами. Відтак, тут є потужні підприємства, завдяки яким у громаду надходять кошти. Втім, це не завжди допомагає вирішити усі місцеві труднощі. Як Костопільська територіальна громада існує в умовах децентралізації, будемо з'ясовувати. Костопільська територіальна громада. Створена 25 жовтня 2020 року. Площа територіальної громади – 661 квадратний кілометр. Населення – 44 304 особи. У складі громади – 30 населених пунктів. Одним із найголовніших досягнень Костопільської громади після об'єднання – це запуск комунальних маршруток. Новий транспорт міська влада взяла в лізинг. Ще одним з досягнень є будівництво одного з найкращих басейнів в області в рамках великого будівництва. Крім того, виготовлена проектно-кошторисна документація на садочок в районі Хмизів, про який мріють місцеві. Згідно соціологічного дослідження, яке проводилося серед жителів Костопільської територіальної громади, найбільше, що турбує місцевих, це екологія. Інфраструктура у віддалених селах. Корупція. Та безробіття. А ось і думка опитуваних на питання, від кого вони бачать вирішення цих труднощів. Труднощі – це перше віддалені села. Наші села там Гута, два Мицькі, два Стидні, більше 50 кілометрів від нашого центру. І ви самі знаєте, що доїхати 60 кілометрів за якоюсь довідкою, це дуже важко для людини і для мешканців, які проживають на території. Євгеній Денисюк додає, що не менш нагальною проблемою є освіта, на яку витрачають з десяток мільйонів лише на утримання. Усе через малу заповненість класів у віддалених селах. На думку голови громади, вирішення цих труднощів залежить лише від взаєморозуміння територіальних об'єднань із державою. Разом з тим, на думку інших представників місцевої влади, це не всі болючі труднощі. Серед найбільших проблем, які можна виділити в нашій територіальній громаді, на мій погляд, то є перш за все реконструкція очисних споруд в нашому місті. Так само прокладання нової мережі каналізаційної системи, водопостачання. Також важливий момент в нашій громаді є вирішення транспортного сполучення, а саме відремонтування шляхів, покладання нового асфальтового покриття по нашій територіальній громаді. Скільки це буде коштувати, аби вирішити вказані у громаді труднощі, поки точно невідомо. Втім, це десятки або ж сотні мільйонів, яких без підтримки держави у громаді не знайти.